Всім привіт! Ви на каналі Бензоремонтник. Починаєте заводити вашу бензопилу, а вона не заводиться. Ніяких звуків, ніяких грюків, нічого нема. Може, ви забули закрити заслонку подачі воздуха. Якщо ви забуваєте закрити заслонку подачі воздуха, дуже важко закачати бензин у карбюратор. Якщо це ви все зробили, може, ви забули включити зажигання. Якщо ви забули включити зажигання, теж так само вона заводиться не буде. Ну, якщо ви це все повністю зробили, заглянули в бак, і у вас в баку є бензин, все кругом добре, а вона у вас не заводиться, перше, що може бути за все, це свіча. Відкручуєте кришку і дивитесь, що тут робиться. Зараз ми глянемо на свічу. Це фільтр воздушний, його треба регулярно чистити, так як він підзабивається. До речі, якщо у вас бензопила більш-менш хорошого качества, то її можна практично розібрати всю отаким ключом. Оцим ключом, якщо взяти бензопилу Садко, Баумастер, можна і зняти і карбюратор, і стартер зняти, і карбюратор розібрати. Все можна зробити одним ключом. І свічу викрутити. Коротше, як кажуть, на всі случаї в житті. Взяли один ключ і повністю все робити. Але регулювати бензопилу цим ключом у вас не вийде. Він просто не вийде. Да, стоїть солдатик. Вчора заводили, думав, що таке погано працює. По-перше, електрод свічі повинен бути чистий. Бачите, горить добре. Значить, бензопила працює більш-менш. Чорної копоті немає, все добре. Тільки головне трошки підняти зазор, чуть-чуть увеличити. Ну, я не знаю, хто як міряє, провіряє зазор. Я провіряю на ноготь. Поставив, щоб плотно входив. Оце хороший зазор. Якщо хто ставить великий зазор, міліметр, бува, ставлюють 0,8. Бензопила може не заводитися на такому зазорі. Можете провірити вдома, поставити міліметр зазор і спробувати завести. Якщо вона ще більш-менш прогріта, вона ще може завестися. Але бувають такі случаї, що вона завелася, працює, газу дав, пиляєш, потім заглухла і не заведеш. Може бути і за свічі. Великий зазор стоїть, пиляла, не знаю, чого так. Буває, на великому зазорі працює, а потім виключиться і все не працює. Приходять, от до нас часто приносять бензопилу, взяли, відкрутили великий зазор, поставили менший зазор, завели, чуть-чуть завелася. До речі, якщо у вас навіть катушка пробита, і ви поставили малий зазор, у вас по-любому повинна завестися бензопила. Так що, по суті, по-правильному, зазор повинен десь бути 0,6-0,5 мм. Але дуже малий теж ні, тому що будуть попадати солдатики, якась окалина попаде і вона заглухла і все. Як окалина попала, все, бензопила вже не буде заводитися. Почистили, подивилися, як має бути. Фільтр треба регулярно чистити. Якщо ось ви, наприклад, завели бензопилу, а у неї так як нібито дуже багато бензину, тобто обогащена смісь, як кажуть. Проблема в чому може бути? У тому, що у вас, наприклад, фільтр оцей забитий. Фільтр забитий, воздух погано проходить через карбюратор і виходить, що легше потягнути бензин, чим потягнути воздух. І бензинова смісь сильно обогащена. Бензопила, можна сказати, троїть. Це теж відноситься до того, що може бути у вас свіча. Хочете завести бензопилу і вас обриває пружину. Пружину теж можна зняти оцим самим ключом, якщо така у вас пилка. Можна відкрутити стартер і підігнути пружину. Ще на ній можна, ну якщо у вас нема другої і ви десь далеко поїхали в ліс, чи в лісопосадку, чи де ви пиляєте дрова, і щоб вам не вертатися назад, ви можете це теж відремонтувати.
підігнуть, навіть на холодне підігнуть, попробувати пружину. Бувають пружини, що гнуться на холодне, нічого їм немає. І можна завести, так як тут ясно, що по-другому ніяк її не заведеш. Хіба тільки стартером. Не вистачає бензину і смісі на робочих, скажімо. Якщо у вас на робочих об'єднана смісь, можна правим болтиком аж трошки викрутити цей болтик. Добавити і топливо на робочих оборотах. Якщо воно вас не держить на холостих оборотах, можна холостими оборотами порегулювати зверху. Зараз я покажу ближче. Оцей болт регулює холості обороти. Оцей болт L регулює подачу топлива на низьких оборотах, тобто на холостих, і робочий H. Так що, якщо у вас обідньона або обогащена смісь, на робочих регулюєте болтом H. Якщо обідньона або обогащена смісь, на холостих оборотах регулюєте болтом L. І якщо у вас просто треба підняти обороти, або навпаки взяти збавити обороти, то просто регулюєте цим болтом, який зовсім не впливає на подачу бензинової смісі. Він просто регулює обороти холостого хода. До речі, у мене таке було колись, що лично в мене я пиляв дрова і пропала тяга. І що не робиш? Газу даєш, а вона глухне. Ну, я зразу зрозумів, в чому причина. Може, в когось теж таке случається, щоб ви теж знали, що може бути. Забилась вихлопна. Вихлопна забивається, погано виходить. Гази виходять і бензопила починає душитися. Прям реально душиться. Газу даєш, а душиться і все. Почистив вихлопну і зразу пішла робити, як часики. Не регулював ні карбюратор, нічого. Зразу заробила. До мене вже не один приходив. Це вам чесно кажу, не один приходив. Приходить, каже, що вже її не роблю. І регулюю карбюратор, що не роблю. Тільки починаю пиляти, а вона не тягне, душиться, щось обходиться там. І тільки починає пиляти, а вона зразу стає. Тільки починає пиляти і стає вона. І каже, що може бути, вже все перепробував. Так це вже не один приходив таке. Ось недавно, не знаю, на тій неділі теж прийшов така сама ситуація. Каже, регулюй мені карбюратор, бо в мене щось вона не працює. Я кажу, а ну заводь, буду регулювати. Тільки завів, я газу дав, чую, ну воно ж не в кожній бензопилі. В одній так стоїть ручка тормоза, в другій чуть-чуть далі ручка тормоза. Де як? Ну в нього десь отак стояла ручка тормоза. Ну я думав, що тут нормально ж все. Ну коли газу дав, я почув, що вона із-за цього. Я так взяв, беру ручку тормоза, на себе натягую, раз, все заработало. Так що бувають казуси такі, що і не придумаєш. Це не то, що там, що хоч буває. Цепку буває надіну неправильно, тоді приходять, не маже. Воно все тут розіб'є, звіздочку, все порозбиває. І якщо розбирна звіздочка, треба обов'язково дивитися хорошо, щоб цепка попадала в пази. Якщо вона мимо пазу пішла, то теж може бути таке. Навіть мимо пазу пішла, вона починає крутитися, вроді працює пилять. Тільки раз і стала. То, що вона за зв'язочкою стоїть, вона не в пазу стоїть. Їй то так тягне, а тільки під нагрузкою вона стає, тільки під нагрузкою стає. Ну тоді скільки ж проблем починається? Починається перша проблема, що привод масляного насоса, він пластмасовий, там його роз'їдає. А якщо так дуже довго ще пробують, чого вона не робить, а чого не робить, що привод масляного насоса повністю розриває, так воно ще й до колінвала цепка достає. Тоді взагалі вже біда. Оце воздушними побалакали фільтр, а за бензиновий не балакали. Дуже часто і густо бензиновий фільтр забивається. І коли заводиш бензопилу, вона начебто завелася все нормально. Тільки починаєш пиляти, вона зразу глохне. То, що коли починаєш пиляти, потребління топлива увеличується. Ти ж даєш на повний газ, увеличується і все. Ну вже я не кажу за те, що буває, якщо повністю вже забивається, що тільки завів його, вона заробила і зразу і починає глухнути. Тільки завів її, вроді постояла, трошки насмоктало, опять заглухла. Не кажу в такій ситуації. Хорошо так, напів забитий. Починаєш пиляти
і не можеш пилити. Ну, якщо у вас нема з собою фільтра, то можна зняти і спробувати без фільтра попиляти. Це, звісно, опасно для карбюратора, але ну, не їхати же за 10 км додому, щоб поміняти фільтр. Ну, промити його, прочистити, продуть, ви його не зможете. Фільтр, він не ремонтуємий, він так. Поламався, забився, все, викидай, купляй новий. Це смінна запчасть. Ну, думаю, все, що можна, розказав. Всім дякую за увагу. Хто забувся підписатися на канал, підпишіться. До нових відео. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever